Для кожного офіцера, служба якого пов'язана з особовим складом, лідерські якості відіграють вирішальну роль в армійській кар'єрі. Особливо яскраво це проявляється у підрозділах, частинах, де офіцер поряд із солдатами демонструє свою фізичну підготовку, знання приданих озброєння і техніки, вміння згуртувати колектив і мотивувати людей на виконання завдання. Саме такі якості, на думку командування, притаманні заступнику командира батальйону 80-го окремого аеромобільного полку майору Анатолію Іченському. Офіцер десанта з перших днів служби у частині довів, що авторитет в армійському середовищі здобувається лише відмінними професійними знаннями та вмінням. Бойова підготовка, фізичний гард для Анатолія стали поряд з вивченням іноземної мови. Робота з особовим складом, яка займала майже весь час, стала підґрунтям практичного досвіду командира, який він успішно продемонстрував у миротворчій місії у Республіці Ірак. Майор Іченський являється і насправді є одним з кращих офіцерів нашої частини. Він має колосальний бойовий досвід, неодноразово приймав участь в миротворчих навчаннях як офіцер штабу, як командир підрозділу. Дуже товариська людина і, що саме цікаве, його люблять підлітки. Він має хист до навчання особисто, сам любить дуже навчатися. Перш ніж стати заступником командира батальйона, обіймав посаду командира роти, заступника командира батальйона з повітряної десантної підготовки, неодноразово виконував обов'язки начальника штабу батальйону. Тобто, як офіцер, на даний момент він дуже підготовлений і має дуже великий потенціал, як майбутній командир-лідер. Анатолій Іченський з 1996 року по 2000 роки навчався у Одеському інституті сухопутних військ. З 2000-го проходив службу у 80-му окремому аеромобільному полку на посадах начальника розвідки батальйону, командира розвідувального взводу, командира аеромобільної десантної роти. У 2005 році перебував у складі 81-ї тактичної групи в Республіці Ірак. Сьогодні є заступником командира 2-го аеромобільно-десантного батальйону. Для того, щоб досягнути результату у військовій службі на командних посадах, потрібно досягнути підготовки і згуртованості особового складу колективу. Зараз, в час, коли у нас йде посилене комплектування і йде військовослужбовець, який бажає проходити службу за контрактом, і велику роль грає підготовка військовослужбовця контрактної служби. Якщо він буде за один рік підготовлений досконало, то в подальшому потрібно буде тільки це нагадувати, тренувати. Тобто це буде легше, ніж військовослужбовець строкової служби. І підготовлений підрозділ, готовий до виконання того чи іншого завдання, це, звичайно, запорука подальшого росту по службі, відповідно, готовності того підрозділу до виконання завдань. Планую в наступному році поступати в Національний університет оборони України для того, щоб подальшому проходити на вищих посадах командних. Але бажаю, звісно, служити в своїй частині. На думку командування, сьогодні майор Іченський – досвідчений офіцер, пройшов випробування в Іраку, неодноразово брав участь у міжнародних навчаннях, має відмінні професійні знання, користується авторитетом у товаришів. А для підлеглих він приклад офіцера-десантника, який, незважаючи на труднощі і перепони, завжди досягне поставленої мети.